Нове сучасне медичне обладнання передали Нижньообшанській лікарні представники колегії адвокатів Румунії. З нагоди Дня Незалежності України прибули особисто привітати українців і оглянути придбане устаткування. Така допомога є надзвичайно актуальною для мешканців села. Для деяких обстежень доводилось їздити в сусідній Тячів. Це дуже така якраз потрібна для надання медичної допомоги переселенцям, які живуть у нашій громаді, десь більше як 3 тисячі людей. І думаємо, що ця апаратура сучасна допоможе покращити нашу медичну допомогу цим людям. В медзакладі безкоштовно обстежуватимуть як мешканців територіальної громади, так і вимушених переселенців. В рамках наданої допомоги Нижньообшанська лікарня отримала УЗД-апарат. Апаратура дає можливість більш якісніше робити скринінги вагітних жінок, гінекологічних хворих, а також дивитися хворих з іншої патології, так. Весь перелік досліджень, що нам потрібно. Так що ми їм дуже вдячні. І наші люди, наші з ОТГ, вони всі дуже задоволені, бо вони це то все безкоштовно отримують у нас дослідження. Наступний подарунок – ендоскопічна стійка. Використовується для огляду вуха, носа, носоглотки, особливо аденоїдних вегетацій у діток, гортані, голосових зв'язок. Тобто я можу детально вивести оптикою, в нас тут є наявна, на екран і детально показати пацієнту. Тобто можу бачити в динаміці до і після лікування. Можу скинути на флешку або на диск і передати лікуючому лікарю або відкоригувати лікування. Тобто можливостей дуже багато. Також заклад отримав сучасний переносний цифровий рентгенівський апарат. Переваги його полягають в тому, що він дає швидкому проведенні обстеження у відмінності якості отриманих знімків, у екологічності, у доступності методу, у можливості передавання на електронний носій та копіювання даних і іде як відсутність надмірного променевого навантаження. З перших днів війни колегія адвокатів Румунії почала надавати правову допомогу українським біженцям. Далі вирішили підтримувати Україну матеріально. Для нас велика честь бути тут присутніми і побачити ще один вид допомоги зі сторони спілки адвокатів Румунії. Від сьогоднішнього дня ми будемо надавати не тільки юридичну підтримку, а й матеріальну. Її можна побачити в лікарні в Нижній Апші. Загалом ми виділимо матеріальну допомогу на суму 800 тисяч доларів. Перша частина – це медичне обладнання, яке вкрай необхідне як для мешканців територіальної громади, так і для внутрішньо переміщених осіб. На цьому матеріальна підтримка тільки починається, адже через 3 тижні Нижньообшанська лікарня отримає наступну частину допомоги від колегії адвокатів Румунії.